Доброго дня, колеги. Гуназіва. Привіт. Баре. Всім добрий день. Коллеги, приветствую. Доброго дня, колеги. Всім привіт. На місці де ми. Привіт, колеги. Чи добре всім? Привіт, колеги. Здравейте. Чао. Deeper, I will shout. Let me know when I get closer. Open up the sky for me. When you say I'll dig much deeper, I will shout. Включай эфир, я тебя там увижу. Включай эфир, я тебя там увижу.